Кажуть, що найкраща камера в світі – це та камера, яка є у тебе, з собою. Зазвичай це камера вашого мобільного телефону, адже ви його постійно маєте з собою. І ті моменти, які хочете зафіксувати, ви фіксуєте дуже легко. Особливо, якщо це порівнювати з роботою професійної фотокамери. Саме тому мобільна фотографія є настільки популярною. Саме тому в Instagram, наприклад, щодня завантажується 80 мільйонів фотографій. Важко собі навіть уявити. Я от вчора намагався передивитися найсвіжіше за останній день і, звичайно, не зміг, заснув о 2-й ночі. Друзі, вітаю! Я Геннадій Попенко, вітаю вас в Академії Galaxy на нашій черговій лекції. Сьогодні ми будемо говорити про особливості мобільної фотографії з професійною фотографиною Мариною Востоковою. Марино, як справи? Краще за всіх. Ну тепер давайте розповідайте, яким чином ви опинилися в фотографії і чи можете нам сьогодні допомогти із питанням мобільної фотографії? Чи знайомі ви з цим напрямком? А вже знайома, зможе допомогти. Наразі розвиток індустрії мобільної фотографії, він такий швидкий. Кожного року виходять нові смартфони з кращими камерами, з більшою кількістю функцій. І я вважаю, що мобільна фотографія може конкурувати, як мінімум, з фотографією професійною. І, як ви вірно сказали на початку, найкраща камера – це та, яка в нас з собою, а з собою у нас саме мобільні телефони. Добре, ну що ж, вашим фолдом четвертим, я сподіваюся, ви сьогодні якимись там секретами поділитесь, як можна знімати ним, а на його принципі і рештою мобільних телефонів. Почнемо. Почнемо. Як ми вже казали з вами, найголовніше у фотографії – це світло. І воно має декілька варіантів. У нас є два типи світла – це м'яке і жорстке. Жорстке світло відрізняється від м'якого тим, що маємо дуже чіткі контури тіней. І у м'якого світла характерна особливість його – це тіні, які розташовані. Вони майже непомітні можуть бути помітні. Сенс у тому, що вони не чіткі. Зараз ми бачимо, що ця тінь жорстка, так? Да? Тобто це жорстке світло. Так, да, це жорстке світло. Отже, як бачиш, ми маємо чіткі тіні, про які ми тільки що говорили. І це світло класно підходить для зйомок от саме чогось такого, предметів, що мають чіткі контури, чіткі грані, з якими ми можемо попрацювати. Але з жорстким світлом працювати набагато складніше, ніж з м'яким. Чому? Ну, саме через тіні, тому що позиція приладу, який освітлює нашу сцену, вона має бути дуже чіткою. Тобто людина, що знімає, має розуміти, як саме треба підсвічувати. Які маємо зміни? Ми поставили м'яке світло, з яким набагато легше працювати, бо там, знаєш, ширший допуск для помилок. От мені подобаються ці освітлювачі і фотографи. Ми поставили м'яке світло. У нас яке світло стояло, таке і стояло. Схема не змінилася, пристрій не змінився. Ми причепили, умовно кажучи, целофанку на цей пристрій. Да? Фростфільтр. Фростфільтр. Целофанку причепили і все, у нас яке світло. Круто. Ні, ну, я реально я бачу, що да, тіні зараз фактично немає, я фактично не бачу. Особливо добре буде видно, якщо ми знімемо ще один кадр. Порівняємо те, що в нас було, ось наша тінь. Різниця очевидна. Чи ми можемо робити якісні фотографії без наявності якогось світлового пристрою? Чи ми можемо щось вигадати в домашніх умовах? Звісно. Найкраще місце вдома, де можна починати знімати предметні фото – це підвіконня. Чому підвіконня? Тому що найкраще світло саме на підвіконні. По-перше, воно біле, як правило, да, у людей вдома. По-друге, тут у нас і жорстке світло, якщо там сонячно, і м'яке світло, якщо там хмарно. І, в принципі, м'яке світло, якщо ми візьмемо просто, можна взяти кальку, звичайно, наклеїти її на скло вікна і отримати пом'якшений. Да, а є якісь такі, умовно кажучи, стандартні ракурси, які треба знати? Так? Так, є. Скажеш? Звісно. Добре. Не зупиняйте. Так, тінь ми маємо зараз якусь таку напівжорстку, напівм'яку. Що це знає? Як її можна характеризувати? Вона контрастна зараз. Контрастна. Як контрастна, да. Поговоримо про ракурси, тому що це важливо. І, в
принципі, у нас є деяка кількість стандартних ракурсів. Можна сказати, що стандартні ракурси – це десь під кутом 45 градусів. До предмета знаходиться камера, і просто фотограф може ходити отак от повз предмет, знімати, і це все буде воно. Стандартним ракурсом також є щось подібне, тобто це коли анфас ми знімаємо, як фото на паспорт, да, на одному рівні. І, звісно, ще існують декілька, можна сказати, креативних ракурсів. Перший, що я хочу показати, це ракурс, який називається «Flatlay». «Flatlay» використовується здебільшого для контент-зйомок у Instagram, коли магазин, чи бренд, чи просто блогер хоче показати щось, наприклад, що в мене в сумочці, або оце наші нові продукти, ми їх випустили. Вони їх розкладають і просто зверху, таким от чином, знімають. Я розумію, що це дуже зручне компонування у фолді, да? Бо якби ми знімали з моноблоку, мовно кажучи, моїм би планшетом. Я б нічого не бачила. Да. Для цього флетлея, особливо, якщо, не дай Боже, відблискував би екран, я намагався або перестрибнути, або застрибнути. Так, да, це дуже зручно. Так, тут маючи екран, по-перше, внутрішній, а по-друге, друзі, щоб ви пам'ятаєте, ми можемо перекинути зображення і на зовнішній екран. Так, а тепер ракурс називається «Не дай Боже штовхнути стіл». Тому ми приклеїли наші предмети на двосторонній скотч. Друзі, бачите, вже певні лайфхаки від професіоналів. Да, якщо хочете підстрахуватися, не обов'язково знизу куртку кидати, бо її буде видно. Да? Можна взяти двосторонній скотч. Взагалі, скотч – це найкращий друг фотографа. Наш наступний ракурс – це так званий «Hero View». Якщо перекласти, це… Непоганий вигляд. Щось подібне. І взагалі він використовується для того, щоб показати, що це ми знімаємо якийсь дуже крутий предмет. Зйомка ведеться трохи знизу. Тобто наша задача якби перспективою трохи викривити. Саме Fold 4 в режимі Flex є дуже зручним для подібних зйомок, тому що мені не потрібно займатися зайвим фітнесом, кудись присідати, шукати. Да. Це була б низька позиція. Шукати якісь ракурси для себе в першу чергу. Отут я бачу, що я знімаю. Отут я бачу те, що в мене вийшло. А отут в мене функціональна панель. Так. Да, і тут ще й програми знизу. Дуже зручно. Ні, абсолютно правильно. Цей режим дуже важливий, адже митець має всю свою енергію концентрувати і фокусувати на об'єкті, на своїй роботі. А коли він займається тим, чи зручно мені сидіти, чи в мене розтяжки не вистачає, чи в мене ноги вже болять, і починають руки трястися. Це все дисконект із творчістю. Творчість має бути дуже сильно концентрованою на тому, що ви робите. Так, ну я тільки відвертаюся від ствату, тут з'являються нові реквізити якісь, так? Штуки. Це така конструкція із картону. Вона має, ну, можна сказати, три сторони. Насправді чотири, але дві однакові. Нагадую теку, папку. Отже, одна сторона у нас працює як рефлектор, і вона така срібляста. Як фольга, так? Так. Саме з цією стороною відбивання світла буде таке найміцніше, таке жирне, максимальне. І будуть жорсткі тіні. Так, жорсткі тіні, і дуже, ну, воно дуже гарно підсвічує. В свою чергу, ця біла сторона, вона більш м'яка. Вона працює так натурально, як заповнює тіні. Якщо вам не потрібно дуже чорні тіні, ви хочете їх зробити більш м'якими, я, наприклад, можу показати отак. От. Якщо ми побачимо, подивимося на цю тінь, де вона? На цю тінь, так. От з білим вона така, ми забираємо, вона стає тімнішою. Ця сторона, вона поглинає світло, тобто іноді нам навпаки треба зробити тінь більш контрастною. Тобто ми її поставимо і все. Ми маємо більш насичену, темнішу тінь. Це так звані гнучки дзеркала. Що воно дає? Ну, по суті, воно дає те ж саме, це відбиття світла на об'єкт. І за рахунок того, що воно гнучке, можете робити якісь цікаві світлові ефекти. Так, слухай, жовтий дуже класно відбувається на дзеркальних гранях. Ну, сріблястий, я думаю, також. Ну, сріблястий, а жовтий дає інший рефлекс просто. Да, а якщо вони кольорові, у мене, наприклад, є там фіолетові, помаранчеві, зелені, то воно дає рефлекс відповідного кольору, і це дуже прикольно. Постобробка фотографії наразі – це частина нашого життя.
мені здається, всі обробляють фотографії свої. Для більш якісної постобробки нам потрібно знімати у форматі RAW, який підтримується моделлю Fold 4. І сенс цього формату у тому, що ми можемо отримати більш якісний результат після постобробки. Зараз я покажу на прикладі, що саме мала на увазі. Візьмемо одне з тих фото, яке ми тільки що зробили, яке на тебе дивиться. Ну, якесь таке світло. Ага. Оце. Оце візьмемо. Додаємо. Куди? В Lightroom. Пропоную зробити трохи таку базову корекцію, тобто ми зробимо фотографію трохи світліше, витягнемо тіні, щоб більш деталей додати у цю зону. Угу. Свічування ми можемо навпаки трохи нижчими зробити. Так, ну от, ми додаємо трохи чіткості, трохи різкості і, в принципі, на цьому все. Нам більше нічого не потрібно. Ми можемо зробити отак, подивитися, що у нас було і що у нас стало. І це досить зручно. Трошки тепліше стало, так? Так, так, я виправила баланс білого. А що ще можна зробити? Як ми казали про RAW фотографію, можна працювати з кольорами, наприклад. І от у нас є тут така штука. Ух ти, штука? Штука, так. Клас. Інструмент цільова корекція. А, ну так, краща штука, так? О, вон так. Угу. От про саме про це я і казала. Все готово. Тепер ми можемо ці варіанти надіслати, не знаю, друзям, клієнтам, замовнику. Да, замовнику. Тож, друзі, я сподіваюся, що ви обов'язково будете залишати свої коментарі, які фотографії, які ми зробили вам більше до вподоби. Загалом, як вам лекція Марини? Бо Марина хоче почути ваш фідбек, адже вона повернеться до нас в цей наш лекторій. За тиждень у нас буде ще одна насичена лекція. Так, наступного разу ми поговоримо про макрофотографію і зробимо такі кадри, які будь-хто зможе відтворити вдома, спираючись на наші інструкції. Друзі, я дуже ціную, що ви, зайняті люди, доєдналися до нашого лекторію, до академії. Дяка вам, але зайняті люди можуть пропустити наступну лекцію. Щоб такого не сталося, варто підписатися на наш канал Samsung Experience Store. Зробіть це просто зараз, і наступна лекція не пройде повз вас. Ну і також, звичайно, не забудьте зайти на офіційну сторінку Samsung Experience Store в Інстаграмі, адже там всі умови конкурсу для всіх наших студентів, для того, щоб здобути призи від компанії Samsung. Друзі, дуже дякуємо за увагу. До зустрічі, до наступної лекції. Па-па!